в 2-й годині ночі подзвонили з охорони, що спрацювала тривога. От, причому виїхав наряд, от, який оприділив, що вскрили магазин, вирізали двері, зробили дирку в одних дверях і в других дверях. От, і проникли в магазин. Злодії хазяйнували недовго, встигли лише понишпорити у шухлядах, знайти 1300 гривень і податися навтюки, бо сигналізація сповістила правоохоронців про те, що у крамниці непрохані гості. Міліціонери зустріли злодюжок на ганку магазину. Побачивши, що невідомі направилися в сторону вулиці Перемоги, та на вулиці Тайчанській зупинили таксі і сіли в таксі. Водитель заблокував таксі. Я підійшов до таксі і запропонував невідомим громадянам вийти з машини для вияснення обставин. На що вони погодилися? І при прибутті слідчо-оперативної групи Зайчанської ділової міліції було виявлено бритву, гроші. Після вскрили магазин, обстежили, то пропала каса. І ця каса була в них в карманах. Крадіями виявилися 22-річний хмельничанин та 32-річний громадянин сусідньої держави. Якої саме правоохоронці не повідомляють, мовляв, це таємниця слідства. Відомо лише, що іноземець уже 3 роки незаконно перебуває на території України. Правоохоронці переконують, що заморське підданство не стане імунітетом від кримінальної відповідальності. В Хмельницькому міському відділі перебувають матеріали досудового розслідування за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжки з проникненням. За вчинення даного кримінального правопорушення настає кримінальна відповідальність у вигляді від 3 до 6 років позбавлення волі. Обидва злодії наразі перебувають під вартою, а правоохоронці перевіряють їхню причетність до інших аналогічних злочинів. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.